Слава Україні! Вітання усім лесеним людям! Це черговий дайджест новин Лесеного університету. У студії Тетяна Шевцова. У Волинському національному університеті імені Лесі Українки відбулось урочисте вручення документів про здобуття освіти випускниками, яке ознаменувало завершення навчального року. Омріяні дипломи отримали 1493 випускники, зокрема 159 із відзнакою. Варто зазначити, що для когось свято стало подвійним і набуло нового сенсу. Після вручення документів про освіту, коханий однієї з випускниць подарував їй букет троянд і зробив пропозицію руки та серця. Під гучні оплески вона сказала так. 26-27 червня 2024 року делегація Волинського національного університету імені Лесі Українки взяла участь у роботі Парламентської асамблеї Ради Європи у Страсбурзі, Франція. На запрошення голови наглядової ради Волинського національного університету імені Лесі Українки, заступника члена постійної делегації Верховної Ради України у Парламентській асамблеї Ради Європи Ірини Констанкевич, була сформована делегація, до якої увійшли лесені люди на чолі з ректором Анатолієм Цьосом. 26 червня відбувся Український день Ради Європи. Делегація університету також долучилася до сайт-івенту «Журналісти мають значення». Заклик звільнити українських журналістів, утриманих у полоні Російської Федерації. Під час якого Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець окреслив ключові аспекти цієї проблеми. Українська метальниця молота Ірина Климець, яка є аспіранткою факультету фізичної культури, спорту та здоров'я, отримала ліцензію на Олімпійські ігри 2024 у Парижі. Наразі в Україні 135 ліцензій на Олімпійські ігри 2024. Університет Лесі Українки та Волинський інститут післядипломної педагогічної освіти організували низку тренінгів, семінарів для психологів, які працюють із військовослужбовцями Збройних сил України. Наразі навчання завершили дві групи психологів, які надають психологічну підтримку захисникам і захисницям сотої окремої механізованої бригади. Тренінги-семінари сприяють формуванню резильєнтності, стресостійкості, а також пошуку ресурсів для відновлення. Зрештою, психологам вручили сертифікати про завершення навчання. Інформаційним освітнім ресурсом «Освіта.ua» складено консолідований рейтинг закладів вищої освіти України 2024 року. Волинський національний університет імені Лесі Українки зайняв 15-17 місце у загальному рейтингу. Також університет на 8-му місці у топ-10 закладів вищої освіти регіонів серед найкращих закладів вищої освіти Західного регіону України. Для складання консолідованого рейтингу закладів вищої освіти України використано дані з найавторитетніших серед експертів і засобів масової інформації національних рейтингів закладів освіти України, кожен з яких використовує різні критерії оцінювання. Для надання консультацій щодо вступної кампанії у Волинський національний університет імені Лесі Українки з 1 липня 2024 року працює консультативний центр. Кваліфіковані працівники університету допоможуть вступникам створити електронний кабінет, відсканувати та завантажити додаток та документи про повну загальну середню освіту, подати електронну заяву. Також нададуть вечірні консультації і відповіді на запитання щодо особливостей вступу у 2024 році. Консультаційний центр працює за адресою міста Луцьк, проспект Волі, 13, кабінет 227, другий поверх. В університеті Лесі Українки відбулося ще багато цікавих заходів. Більше про це на наших офіційних сторінках. До нових зустрічей!